дуже важлива перемога, тяжка перемога. Сьогодні потрібно відмітити команду, да, в цілому. Це була, перш за все, настрій, це була жага до перемоги, це, скажімо так, інтенсивність, ту, яку ми хочемо від команди бачити, це інтенсивність як в пресингу, так і в роботі з м'ячем. Тому я рахую, що сьогодні ми заслужили перемогу, хоча вона була і важкою, але, в принципі, якщо брати в цілому сьогоднішню перемогу, то ми її заслужили.